Це дівоче тріо вже ставало дизайнерками футболок для школярського аукціону «Баш на баш». Учениці 11-ї школи новеньку футболку старанно розмальовували для того, щоб передати її одному з найвідоміших співаків України. Це Слава Вакарчуку. Вона нарисована мати, яка чекає свого сина з війни живим та здоровим. А ось цю жар-птицю діти планують подарувати військовим. На цій футболці нарисована жар-птиця, яка приносить в Україну щастя, добро і мир. Аукціон «Баш на баш 2.0» харківські школярі будуть проводити вдруге. Ідея така – спочатку діти розмальовують футболки, а потім міняються з українськими зірками та спортсменами на їх речі. Згодом же сувеніри від відомих і знаних продають. Цього разу діти розмалювали 20 футболок, здебільшого в українському стилі. Що ж до самих лотів, то ось тільки деякі з тих, які вже вдалося зібрати школярам. Це футболка від Олексія Мачанова, гонщика, та його автограф, і написано «Будь добру», передана в Києві в июлі, зустрітився з ним. Это бусы и футболка от украинского певца Ермака. В этих бусах он выступал на концерте. Диск и постер от Святослава Вакарчука с автографом с последнего альбома. Собрано уже более 10 лотов. На данный момент каждый день люди отписывают и отписывают, чтобы передать что-то новое. Пишуть, як і знаменитості, як і просто неравнодушні люди. Організатори аукціону – однокласники загиблого під час теракту у Харкові Данила Дідика. І хоча його клас вже став першокурсниками, трагедія і досі спонукає дітей до благодійності. Ідея була започаткована нашими тепер вже випускниками, однокласниками Дані Дідика, на пам'ять про якого і заснована цей аукціон. І для нас це своєрідний вияв такої живої пам'яті. Минулого разу школярам вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Цього разу зібраними коштами підлітки допоможуть дитячому будинку, який розташований по сусідству зі школою, та пораненим військовим. Крім грошей, бійцям АТО та дітям-сиротам харківські школярі подарують і футболки. Другий аукціон пройде 7 жовтня в актовій залі 11-ї школи. Долучитися може кожен бажаючий. Юлія Колтак, Ігор Мельник, Вісті.